От по першій частині кілька цитат депутатів ми навели, тарифи, от така соціальна сфера. Наскільки очікувано це стало предметом їхньої активної роботи після виходу з літнього відпочинку? Я тут скажу вам, що дивлячись на сьогоднішні заяви там і дописи Фейсбуку, то тут кожен бажає на себе сорочку перетягнути. Мовляв, прихильники Юлії Тимошенко пишуть, що це, мов, за подачу її Разумков почав це питання розглядати. Разумков каже, ну це ми сьогодні куди не дінемося. Ну і все, вокруг да около. Хоча, як правило, ми заходимо в осінь дуже часто з тарифними питаннями, це не нове. Але цього року вони справді вкрай актуальні. І мені, чесно, дивно, я вже вас в ефірі говорив, чому сьогодні цього питання торкнулися, але так дуже поверхово, якщо чесно. Я слухав коментарі Геруса, то просто диво дивувався, він не знає ціни навіть на газ. Розумієте, це голова профільного комітету, який там позиціонує себе як політичний експерт. І люди просто обурюються, що в його розумінні там ціна 7,40 за куб і гривну за доставку. Ну, це бред бредячий. І наслідки оцього всього, ну, або вони не розуміють, або не хочуть розуміти, або вдають, що не розуміють. І сама така риторика, вона в парламенті, вона не була визначальною щодо цієї проблематики. Як на мене, це основне питання сьогодні. Бо у серпні місяці, коли скликали позачергове засідання, 30-річчя незалежності, там не хотілося нікому псувати свято, а треба було скликати позачергове засідання саме з питань енергетичної безпеки. Тому що ну, буквально сьогодні в одному з видань, там знову ми коментували подію довкола політики «Газпрому», завершення «Північного потоку-2», росту цін у Європі. Тобто ну, це питання проблемне в усьому світі. А ми чисто вважаємо, що в нас, мовляв, ну, все дуже добре. Тому, як на мене, очікувано, але добре, що згадали, але градус не той. Поки що не то. А що, по суті, практично може Верховна Рада зробити? По суті, встановлюють тарифи місцеві органи самоврядування. По суті, є незалежний регулятор НКРЄКП, є Кабінет міністрів. Тут депутати хочуть трошки попіаритись і сказати, що ми кращі, ніж влада, президент, Шмигаль і уся вертикаль президентська. І ми би, якби от була наша воля, встановили би низькі тарифи. Чи я з повагою відношусь до багатьох депутатів, говорю абсолютно відверто, які знаються на те, темі тарифної політики і часто висловлюють критичні зауваження, але я ну, погано розумію, хоча ну, як, не те, що погано, розумію, що зрушити питання в парламенті досить складно. Бо, ну, зокрема, сьогодні спікер парламенту говорив, що про тарифи згадував, але ну, це ж не наша прерогатива, це ж прерогатива уряду, так як ви сказали. Ми все наухвалювали, йдіть, тепер вирішуйте. Що на мене треба, як на мою думку, треба було б робити? Ставити питання про вихід України з третього енергетичного пакету. Чітко і однозначно. Да. Тільки так і не інакше. І перегляд всієї законодавчої бази, якою регулюється в Україні енергетичний ринок. Тому це що розпал кризи того ж таки «Північного потоку-2», по суті. Звичайно. Ну, ми ж тоді робили анбандлінг по цьому третьому пакету, аби бути відповідними для Європи транзитерами. А тут відмовлятися так? Послухайте, ми, яке основне завдання цього енергетичного пакету третього? Вийти на умови енергоринку Європи. Тобто зробити його адекватним, так як і в Європі. І нібито з одного боку це дуже добре, але треба оцінювати адекватно стан економіки і платоспроможності населення, в тому числі. Скільки в людей грошей. Да, щоб вони могли витягнути ці умови. Ми не відповідаємо зараз цим умовам, і ми не можемо існувати в межах третього енергетичного пакету. Ні підприємства, ні побутовий споживач. А тепер давайте розберемося з вами, в чому ще одна причина того, що нас затягнули цей третій енергетичний пакет. Експортно орієнтована сировинна економіка України, яка постачає сировину на європейський ринок, попередні роки була дуже конкурентною. Вона могла пропонувати набагато нижчі ціни, ніж європейські виробники. Наша руда, зерно і так далі, все дуже легко купувалося там. Що треба зробити в цій ситуації? Зробити, щоб наша сировина була дорожчою. Логічно? Тому затрати на її виробництво повинні збільшити. За рахунок чого? За рахунок енергетичної складової. Це один із моментів, чому нам нав'язали цю історію. Тому я ще раз говорю, це питання треба підіймати в парламенті, змінювати законодавчу базу, не перекладати відповідальність на місцеві органи влади в частині встановлення тарифів. Ціни на енергоносії встановлює не місцева влада, це встановлює Кабмін. Тому це просто маніпуляція. Ця дискусія складна. Вона надто важка, вона для влади репутаційно в мінус зіграє, в будь-якому випадку, тому її не піднімають. А думати, я не знаю, яким місцем думали, коли ухвалювали ці закони і заходили. По енергетичному ринку
У нас заборгованість за 2 роки збільшилася ніж на 20 мільярдів гривень лише в секторі електрики. Тобто вироблення електроенергії у нас зараз в такому борговому стані, що це катастрофа. Понад 50 мільярдів гривень внутрішньої заборгованості один одному, учасники ринку винні. Так не може довго існувати. Списали 100 мільярдів гривень буквально ось минулого місяця боргів по газопостачанню і теплопостачанню, постачанню комунальних послуг. Ну, це теж ненормальна історія. Так не може воно бути. Ну, по енергетиці, мабуть, окремо якось треба говорити і дискутувати глибше про порядок денний Верховної Ради найближчим часом. А чому глибше? Як глибше, Віталій? Як глибше? Про енергетику якось окремо. Я розумію, але я на цьому наголошую. Коли ви мене запитували, я сьогодні слухав парламент, це надактуальне питання для української економіки. Безумовно. Надактуальне. Безумовно. Це основне і перше, яке треба було торкатися. Все решта потім навіть. Казали, що і Рада нацбезпеки, і оборони планує долучитися розрулювання енергетичної кризи. Ви знаєте, я палкий прихильник зміни податкового законодавства. В частині лібералізації і зменшення податкового тиску. І то говорю, навіть сьогодні це вже друге питання. Навіть це друге питання. А треба негайно вирішувати проблему з енергетичним ринком. Про порядок денної роботи Верховної Ради. А на вашу думку, наскільки оці чутки навколо кадрових перестановок в уряді, вони дійсно мають під собою якесь підґрунтя? Багато кажуть про те, що принаймні 3 чи більш широкому списку 5 міністрів можуть бути звільнені. А чому чутки? Разумков підтвердив, що це по факту так буде. Євгеній Кравчук, депутат від «Слуги народу», також підтвердила, що будуть кадрові зміни. Конкретно прізвище називає? Не називають. Але, і зверніть увагу, що це дуже гарна затравка для усіх, не лише ЗМІ, а всіх, щоб поговорили довкола, щось таке відбувається. Що ми не знаємо, але відбувається. «Слуги народу» дуже гарно навчилися формувати порядок денний. Дуже гарно. Я без лапок навіть говорю. Лише наслідки цього гарного погані, як правило, тому що я погано розумію, я зовсім не розумію, я навіть переконаний в тому, що зміна прізвищ на посадах, можливо, міністра юстиції, міністра соціальної політики, міністра оборони, міністра економіки, міністра фінансів, змінить щось в принципі в країні. Чому? Тому що приходить новий очільник відомства, він сідає в своє крісло, він відкриває закон, яким регламентується робота відомства, і відкриває бюджет державний. Це 2 документи, якими він керується в своїй роботі. Ну і Конституція, звичайно. Все, крапка. Що він може по-іншому зробити, ніж попередник? Ефективніше працювати виключно в рамках закону і в рамках цього бюджету, який є. Тому необхідно підходити системно до зміни законодавчої бази, яка б дала б можливість кардинальних змін, радикальних змін. Бо там Разумков говорив про реформи, я тільки погано розумію, які. Щоб Україна рухалася і розвивалася. Він не може інакше це зробити. Тому зміна прізвищ на посадах міністрів – це чергова інформаційна повістка дня. Щоб не говорити про ті тарифи, які дійсно кабальні, не говорити про інші проблеми, не говорити про провал візиту до США, а говорити просто-напросто про кадрові зміни. І буде дуже класно. Повертаючись до економічних питань, як вам видається, наскільки швидко необхідно депутатам переглядати бюджет на рік поточний з огляду на великі заборгованості і на ринку і електричної енергії? Знаємо, що в цілому криза неплатежів напередодні початку опалювального сезону, в цілому за ЖКГ на рівні 80, якщо не помиляюсь, мільярдів гривень. 71 мільярд гривень. І плюс високі тарифи на газ для підприємств теплокомуненерго, які почали вже просочуватись у ЗМІ. Все це, по суті, призведе до того, що доведеться державі допомагати регіонам і десь... Бачите, ми ж програму з вами почали з тарифів не випадково. І ситуація на тому, що неспроможно витягнути ні місцеві бюджети, ні люди ці ціни, які ми взагалі... Це ж я до того, що це могло би бути реальним кроком Верховної Ради, який в її повноваженні. 100%. Це саме в її повноваженні. Наша ж парламентсько-президентська республіка не на словах, а насправді. Закони ухвалюються в парламенті, а не на Банкові чи на Грушевського і Кабміна. На Грушевського 5. От не треба путати Кабмін і Верховну Раду. Це на одній вулиці знаходиться, можливо, хто не знає. Але коли говорять Грушевського, то на Грушевського в Кабміні не ухвалюються закони. Кабмін живе за тими законами, які ухвалює Верховна Рада. Да, він їх готує. Але Верховна Рада може визначити і повинна визначити тут свою політику, що ситуація вкрай складна. Щодо секвестру, може бути. Але що це дасть? Видаткова частина, вона прописана з дефіцитом в 247 мільярдів гривень по року. Його покрити, я не знаю як. Ви зараз,
секвестр. Просто кинемо більше зобов'язань на захищені статті. Так? Ну, нібито, да, благородна справа. Субсидії, там ще якісь виплати, пенсії, щоб люди могли платити. А гроші звідки? Наповнення бюджету нібито і перевиконується. Кажуть, на плюс 30 мільярдів зараз перевиконується. Є. Так я ж вам говорю, 247 плюс 30. Чи покриємо ми дефіцит бюджету 247 мільярдів до кінця року? Я маю великий сумнів. Тим паче, там же ж половина майже бюджету за рахунок запозичень мала наповнюватися. А план по запозиченнях недовиконується. Тобто не несуть гроші в бюджет український. Хоча, дивіться, і вже ставки по ВДП підняли дуже серйозно, в порівнянні навіть з початком року. Це також не працює, тому треба запускати економіку. А тепер на рахунок субсидій. Яку дискусію варто було б вести? Я буквально днями писав думку і нагадав своїм читачам Фейсбук, що заявляв нам Вітренко, тоді міністр енергетики, виконуючий обов'язки, щодо вартості українського газу. Що його ціна на сьогоднішній день по собі вартості складає 2,60 за куб. 2 гривні 60 копійок. Собівартість – це зарплата, це затрати на підйом газу і так далі. Ну, ще доставка. 2,60. Приблизний об'єм споживання побутовим споживачем газу в Україні – 13 мільярдів кубів. Так само українська газовидобувна компанія видобуває також 13 мільярдів кубів. Але чомусь продають дорожче, майже по 10 гривень. От скажіть мені тепер питання, куди дівається 100 мільярдів? Зараз я розкажу, чому 100. Тому що 2,60 і приблизно ми видобуваємо 13 мільярдів кубів, так? І 10 гривень, приблизно 13 мільярдів кубів. 130 мільярдів мінус 26. Виходить 100 мільярдів, куди дівається? Залишається Нафтогазі. І за рахунок цих грошей, як стверджує Вітренко, виплачують субсидії. Тобто не бюджет, не влада займається саме збиранням податків на виплати пенсій. А на Нафтогаз? Нафтогаз. Не займається вона лібералізацією податкового законодавства, щоб збільшувати податкову базу. А тупо взяли, сказали, ти не можеш платити, за тебе заплатить сусід. Розумієте? Ну це парадокс. Це називається державна політика. І дійсно, такі речі треба було піднімати в парламенті. Натомість про це замовчують. Про парламентську роботу. От ми зацитували в прев'ю, що слуги розраховують завершити земельну і пенсійну реформи. По пенсійній, мабуть, також будуть гострі дискусії про третій етап, 100%. Перехід на накопичувальну. Чи піде влада на такий крок, так здається, він є також дуже гостро неприйнятним, принаймні, для частини суспільства, яка не погоджується десь з тим, що були стільки грошей передано, заплачено в пенсійний фонд, а тепер... Заява Марченка взагалі була дуже неправильною, я м'яко скажу, в медійній площині. Про пенсії для 40-річних? Так. Ну, такі речі не можна говорити за визначенням. Всі розуміють проблему пенсійного фонду. Кількість працюючого населення в Україні близько 20 мільйонів, а податки платять лише 11. Я не випадково говорю, що необхідно створити такі умови, щоб якомога більше людей платили податки. Процес непростий. Але такі високі податки в умовах такого зубожілого населення платити не будуть усі. Далеко не всі будуть платити. Тому я й говорю, що основне завдання, яке треба сьогодні було б розглядати, ще 2 роки тому, це зниження податкового навантаження на всіх, не лише на бізнес, а на фізичних осіб. Тоді можна говорити про щось там, про якісь руки вперед. Стосовно пенсії. Ну, заради правди, недержавні пенсійні фонди, практика дуже поширена в світі. І в Україні вона поширена. В Україні близько 60 недержавних пенсійних фондів. Куди люди вносять гроші вже давно. Можливо, хто не знає, почитайте, біля мільйона працюючого населення туди сплачують внески. І недержавні пенсійні фонди, які не обанкрутились, вони працюють вже дуже багато років, вони ці гроші зберігають, вони їх примножують, вони в щось інвестують і, відповідно, гарантують, що коли ти вийдеш на пенсію, ти будеш її отримувати. Тобто пенсію будеш отримати. Яка ж ідея у влади? Вони хочуть створити державний пенсійний фонд, куди ти повинен будеш сплачувати певну частину своїх зароблених грошей, тобто податків. Я наголошую, повинен будеш. І в цій ситуації це надскладне завдання, щоб українцям пояснити, що це треба зробити. Бо для чого це треба зробити? І тут якраз питання виникає. Для чого це хоче держава зробити? Для того, щоб ці гроші потім направити чи то в економіку, чи в щось інше. А отут якраз і немає діалогу. Куди будуть йти гроші з державного пенсійного фонду, куди примусово всі українці будуть сплачувати? Відповідь не дають. Якщо знову ВВДП, ну вибачте, це ж не про розвиток економіки. Якщо в реальний сектор економіки, то куди?
Бо на сьогоднішній день українська економіка знаходиться в такому стані, що освоїти великі об'єми грошей для того, щоб їх примножити, вона поки що не здатна. Умови не змінюються. Тому це є основна проблема, як на мене. Плюс, якщо ви платите сьогодні, наприклад, ну образно, 41,5% податків із заробітної плати, там платите ви особисто і працедавець, якщо це буде вже навіть 43, десь 1,5% прийдеться додати, так, щоб відраховувати туди, це українці знову ж таки не сприймуть, тому що це збільшення податкового навантаження. Тому тут дискусія буде непроста, вона потрібна однозначно, але треба виходити таким чином, щоб розуміти, що ми зможемо вийти із такої кризової ситуації виключно за рахунок легалізації працездатного населення. Якщо воно буде працювати офіційно, сплачуватиме податки хоча б з мінімальної заробітної плати, я зараз не дорівнюю, а хоча б, ми тоді зможемо на щось виходити і розвивати останню систему накопичувальну для пенсіонерів майбутнього. А так не можна половинчатими шляхами вирішити цю проблему. Ну от поновилася робота парламенту, відкрили кулуари для журналістів. До речі, журналістська спільнота. Ну, якось не з самого ранку сьогодні. Вони трошки мерзли під Верховною Радою. Так, ну і обмеження є. 40 журналістів можуть працювати в кулуарах. Ну, але це окреме питання. Я до чого просто кажу, що поновилася робота і не уникли деякі народні обранці запитань про свої літні канікули, а в декого вони були достатньо гарячими і скандальними. Я про народного депутата від «Слуги народу» Олександра Трухіна. Пропоную його